Дорожньо-транспортна пригода сталася на четвертій станції Великого Фонтану. Чорний джип Нісан, виїжджаючи з вулиці Зоопаркової на світлофорі, не пропустив 137-му маршрутку. Ніхто не постраждав, пасажирів одразу висадили. Через ДТП на деякий час виник затор. Хто кого не пропустив, скажіть по факту. Ну, маршрутка їхала по главній, правильно ви двигались? І він вас не пропустив, скажіть? Ну, як ви думаєте?